хочу попередити відразу, що такого ніжного маківника ви ще ні разу не їли. Два соковиті макові коржі, а між ними ароматний горіховий крем. Це просто якась захмарна насолода. Отже, до роботи. Візьміть 300 грамів маку. Це має бути сухий мелений мак. Придбайте готовий, чи порціями змеліть у кавовому млинку. Доведіть до кипіння 400 мл молока. Всипте у кипляче молоко підготовлений мак і перемішайте до однорідності. Проваріть, помішуючи, 1-2 хвилини. Накрийте кришкою і залишіть до повного остигання. За цей час мак має увібрати у себе усе молоко. Подивіться, макова маса густа, і на дні кастрюлі не залишилося ні краплинки молока. Наступним нашим кроком буде почистити і натерти на крупній терці яблука, краще кисло-солодкі. Отже, 450 грамів – це вага уже натертих яблук. Якщо вони будуть аж надто соковитими, то злегка відтисніть сік і випийте його. Приготуємо сухі інгредієнти. Візьміть 150 грамів манної крупи. Досипте 1,5 чайної ложки розпушувача і ретельно перемішайте усе. Підготуйте 75-100 грамів родзинок. Краще, щоб це були родзинки різних сортів – світлі і темні. Промийте і обсушіть їх. Заздалегідь відділіть у 5 яєць білки від жовтків. Тепер поговоримо про цукор. Нам потрібно загалом 320 грамів цукру. І ні, це не забагато, і за солодко зовсім не буде. Отже, відважте окремо 280 грамів дрібного цукру, 20 грамів апельсинового цукру і 20 грамів ванільного цукру. Нічого страшного у словосполученні «апельсиновий цукор» немає. Для цього просто добре розітріть ложкою цедру одного апельсину і 20 грамів цукру. Заздалегідь підготуйте 175 грамів вершкового масла. Вийміть його за 1-2 години з холодильника, щоб воно стало м'яким. Досипте приблизно 180 грамів цукру і відправляйте збиватись. Збивайте спочатку декілька хвилин на низьких обертах міксера, а далі досипте апельсиновий цукор, ванільний цукор і, не припиняючи збивання, поступово додавайте по одному жовтку. Додавайте наступний жовток після того, як вмішається попередній. Тут можете допомогти собі лопаткою для того, щоб уся маса стала однорідною. Далі збільшіть швидкість обертів і збивайте ще приблизно 5 хвилин. Бажано, щоб при цьому майже весь цукор розчинився. Подивіться, якою ніжною та пишною має вийти масляна суміш. Лише після цього перекладіть макову масу у масляну і перемішайте. Докладіть підготовлені яблука, суху суміш та родзинки. Перемішайте усе до абсолютної однорідності. Ви ж пам'ятаєте, що у нас залишилося 5 білків. Розпочинайте їх збивати. Як тільки білкова маса стане подібною до легкої пивної піни, порціями по столовій ложці починайте досипати решту цукру, що у нас залишилося. Це приблизно 100 грамів. Збивайте, аж поки піна не стане стійкою та пишною і не буде виливатись із миски, навіть якщо ви її перевернете. Порціями по 3-4 столові ложки докладайте білкову піну у макову і круговими рухами знизу вгору ніжно перемішуйте. При цьому старайтесь максимально зберегти повітряність маси. Макова маса після кожного додавання ставатиме усе ніжнішою і буде легко сповзати із ложки. Для роботи підготуйте форму розміром 36 на 28 см. Застеліть її якісним пергаментом. Висота бортиків форми має бути не нижче 5-6 см. Вилийте усе тісто у підготовлену форму і розрівняйте таким чином, щоб товщина тіста усюди була однаковою. Тоді і наші два коржі будуть мати однакову товщину. Усе! Відправляйте форму у заздалегідь розігріту до 175 градусів Цельсія духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 45-50 хвилин до готовності. Поверхня готового коржа не має липнути при натисканні згори. Сам корж при натисканні має бути м'яким і злегка пружинити.
Повністю охолодіть корж і, скориставшись довгою лінійкою та гострим ножем, розріжте його на дві частини, кожна розміром 18 на 28 сантиметрів. Корж виходить дуже соковитим та ніжним, рівним та без горбика. Далі приготуємо горіховий крем. Для цього візьміть 200 грамів волоських горіхів. Їх потрібно гарненько подрібнити. Найкраще з таким завданням справиться ось така насадка «Металевий ніж» у кухонному комбайні. Або подрібніть горіхи будь-яким іншим способом. Головне, щоб крихта була достатньо дрібною. У банячку підготуйте 250 мл молока. Всипте до нього підготовлені горіхи і перемішайте до однорідності. На середньому вогні доведіть суміш до кипіння і проваріть помішуючи 1-2 хвилини. Далі зніміть з вогню і охолодіть до кімнатної температури. У відповідний посуд викладіть 200 грамів масла, нарізаного невеликими шматочками. Масло обов'язково має бути м'яким та ніжним, кімнатної температури. Докладіть до масла 100 грамів цукрової пудри і відправляйте збиватись. Збивайте приблизно 6-7 хвилин, поки масло не стане світлим та пишним. Не припиняючи збивання, по столовій ложці додавайте підготовлену горіхову масу, аж поки вона не закінчиться. Якщо збита маса вийде занадто ніжною, просто відправте її на 1-2 години у холодильник, і після цього вона стане значно густішою. Ось подивіться, наскільки густішим став крем після холодильника. Він практично не спадає із ложки. На цьому етапі, за бажанням, можна вмішати чайну ложку порошку розчинної кави, розмішану в столовій ложці коньяку. Тоді крем набуде додаткових нюансів смаку. Розділіть крем приблизно на 1/5 та 4/5 частини. На підложку викладіть один корж. На нього розкладіть 4/5 частини крему і гарно розрівняйте його. На крем другий корж. Злегка притисніть його долонями до крему. Верх другого коржа рівномірно змастіть 1/5 частиною крему. Для оформлення візьміть стандартну плитку чорного шоколаду. Буде значно цікавіше, якщо це буде чорний шоколад з цілим лісовим горіхом чи мигдалем. У мене був з мигдалем і в'яленою журавлиною. Подрібніть шоколад у кухонному комбайні з насадкою «Металевий ніж». Серед шоколадних крихт тут добре видно і крихти мигдалю, і крихти в'яленої журавлини. Рівномірно посипте верхній крем утвореною крихтою. Усе! Помістіть пляцок у кулінарну рамку, накрийте харчовою плівкою і в холодильник його на 8-12 годин. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кілограми і більше, ніж 700 грамів. Висота 6 сантиметрів. Ну що, цікаво, що за краса у нас вийшла всередині? Це справді дуже цікаво та красиво. Пляцок дуже легко нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. На зрізі виходить цікавим, з красивими вкрапленнями родзинок. Шматки чудово тримають форму, тому пляцок легко нарізається на 24 порційні шматочки. А який же він мегасоковитий та ніжний, словами важко описати. Друзі, а зараз, як я і обіцяла, проведу розіграш міксера від чудового виробника Philips серед спонсорів свого каналу. Отже, у мене на сьогодні є 22 спонсори каналу. Кожен із спонсорів може зупинити відео і прочитати своє прізвище. Воно там є. Прізвище кожного із вас я написала на однакових карточках. І зараз при вас, без зупинки та монтажу, зімну кожну карточку, кину у прозору баночку, закрию її кришкою, гарно усе перемішаю і після цього випадковим чином викину 1 карточку. Це і буде наш переможець. Отже, сьогоднішній наш переможець – Ольга Курбанова. Ви отримуєте дуже якісний, потужний міксер від нашого сьогоднішнього спонсора розіграшу – компанії Philips. Міксер має 2 чудові насадки – вінчик для збивання і гаки для замісу тіста. Нехай служить вам довго і приносять радість. А усім іншим, кому сьогодні не пощастило, наголошую, що подібні розіграші планую проводити серед моїх спонсорів ще не один раз.
Ну і усі кошти, які перерахували мені спонсори каналу за час, на який був оголошений розіграш, як і було домовлено заздалегідь, я переведу на благодійний рахунок і скрін проплати виставлю у своїй спільноті на Ютубі. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.